Всім привіт! Це відео буде цікаво людям, які тільки починають свій шлях до Linux або хочуть спробувати Linux, але бояться, що потрібно буде постійно користуватися терміналом, наприклад, для встановлення програм. Станом на сьогодні це вже далеко не так, але давайте по порядку розберемося з різними способами встановлення цих програм. Одразу хочу сказати людям, які захочуть написати, що на Windows легше. Такі прибігають під кожне відео, де мова йде хоча б трохи про встановлення. Linux – це абсолютно інша система, зі своїм підходом та філософією. З цієї причини встановлення програм вже не може бути таким же. Якщо ви не в змозі прийняти щось інше, то просто не дивіться це відео. Йдіть, ви вільні. Шукайте інші канали, де ви будете обмазуватись компліментарними коментарями в сторону закритої операційної системи від Microsoft. Це відео не для вас, якщо ви не можете прийняти іншу точку зору. Ну а тепер поговоримо з адекватними і цілком розумними людьми, які хочуть все-таки розібратися, що ж таке той ваш Linux та як тут все встановлюється. Спочатку почнемо з простих способів. У більшості дистрибутивів, які використовують графічні середовища робочого столу, є свої магазини додатків. У KDE це Discover, у GNOME Software Manager або у Software Center. Mint, Elementary, Ubuntu використовують перероблений магазин GNOME. Але суть у них та сама. Дати користувачу простий спосіб встановлювати програми у кілька кліків. До речі, на початку 10-х, коли більшість користувачів комп'ютерів користувалися Windows 7, а Windows 8 була бридким качанням, коли сенсорні телефони все ще були рідкістю і тільки починали свій шлях до масовості, і користувачі ще не знали ні про які там Play Market, ні про App Store, вже тоді Ubuntu мала свій магазин додатків. З нього було можна поставити програму, не заходячи в термінал. Понастальгували трошки і годі. Як же користуватись цим інструментом? Я думаю, у 2023 році дії будуть інтуїтивно зрозумілими. Запускаємо магазин, у пошуковому рядку пишемо назву програми, переходимо на її сторінку та встановлюємо. Після натискання кнопки «Встановити» вас попросять ввести пароль користувача або суперкористувача. Залежить від дистрибутиву. Вводимо і чекаємо. В залежності від розміру програми та швидкості інтернет-з'єднання буде і різний час встановлення. Після інсталяції програми можна запускати прямо з магазину програм. Також іконка запуску програми з'являється в меню програм. Далі ви вільні робити з нею все, що завгодно. Закріпити в обраному або винести на робочий стіл, або закріпити прямо на панелі завдань. Плюси такого способу в простоті та доступності для нових користувачів. Не треба ніде лазити, нічого шукати в інтернеті. Для цього є зручний вбудований інструмент, який встановлює програми з перевірених місць. Мінус такого способу, що інколи потрібної програми може не бути в репозиторіях вашого дистрибутиву. Наприклад, в репозиторіях Debian немає Discord, а в репозиторіях Sparky Linux, який базується на Debian, він є. Тому в першому випадку ви не зможете поставити Discord з магазину програм, а в другому – будь ласка. Оскільки я згадав слово репозиторії, то розповім трохи про них. Кожен поважний дистрибутив тримає свій репозиторій. По факту це сервер, де лежать всі пакети, які можуть знадобитися користувачам. Розробники підтримують актуальні версії програм в своїх репозиторіях. Перед потраплянням пакетів програм до репозиторію, пакети програми проходять перевірку тримачів цього репозиторію, тому Linux вважається безпечною системою. Якщо встановлювати програми лише з репозиторіїв, то ризик підхопити якусь заразу на свій ПК мінімально. Все одно мала ймовірність є, але потенційно зловмиснику потрібно докласти значно більше зусиль, щоб його вірус проник на комп'ютер користувача. В той час як на Windows просто вшиваєте в код в якийсь популярний софт та викладаєте на якомусь піратському сайті. Профіт. Мільйони користувачів самі прийдуть по твій вірус. От вам і причина відмовитись від піратського софту. Це небезпечно для здоров'я вас і вашого ПК. Надіюсь, вам стало зрозуміло, що таке репозиторії та чому це безпечніше, ніж качати з сайтів. Повертаємось до способів встановлення. Також хочу згадати таку утиліту, як GDebi. Це графічна утиліта для встановлення D-пакетів. Так, ось тут варто знову зробити ліричний відступ і розповісти про формати пакетів для встановлення. Для простоти розуміння поки що проведемо таку аналогію. Пакети в Linux – щось на зразок exe або MSI. Нагадую, що Linux – це лише ядро, і навколо нього формуються надбудови, які потім стають дистрибутивами. Є три найбільш популярні сімейства GNU Linux – Debian та Debian-based дистрибутиви, Ubuntu, Mint, Elementary, PoPS – це все сімейство Debian. Для поширення програм, бібліотек та іншого софту ці дистрибутиви використовують пакети з розширенням .deb. Друга родина – це Red Hat. Fedora, OpenSUSE для тих же потреб використовують пакети RPM. І третя популярна родина – це Arch.
У арчеподобних дистрибутивах використовується tar з EST. Є ще Gentoo та Slackware, але тут не про них. По-перше, я з ними не знайомий. По-друге, якщо ви використовуєте Gentoo або Slackware, то ви навряд дізнаєтесь щось нове з цього відео. По суті, всі ці формати є просто архівами, навіть ті ж exe і MSI, які просто розпаковуються в певні місця. Наскільки я розумію, основна відмінність Windows встановлювачів від Linux встановлювачів – це те, що exe та MSI – це архіви, які самі розпаковуються. Тобто exe – це архів плюс архіватор. До речі, RAR теж вміє створювати архіви, які самі розпаковуються. А на Linux за розпаковку відповідає окрема програма. Тобто архіватор окремо, архів окремо. В кожного способу є свої мінуси та плюси. Відео не про це, а цей блог я написав для людей, які вже побігли строчити коментарі, що на Windows все так класно, все так просто, скачав і поставив. Наче на Linux не можна скачати і поставити. Та менше з тим. Так що там з GDebi? GDebi – простий графічний спосіб встановити завантажений заздалегідь TEP-пакет. Знаходите в інтернеті потрібну вам програму. Прям як на Windows. Завантажуєте потрібний пакет. Прям як на Windows. 2 рази клікаєте. Прям як на Windows. Запускається невелике вікно, де зверху є велика кнопка «Встановити». У Windows треба натискати «Далі», а тут просто клацаємо «Встановити» і вводимо пароль та чекаємо. Після інсталяції програму можна знайти в меню програм. Прям як на Windows. Деп-пакети найкраще шукати в репозиторіях дистрибутиву. Це знизить потенційний ризик підхопити вірус. GDebi з коробки поставляється в Mint. В інших дистрибутивах її може не бути, але її легко можна доставити з магазину. Плюси такого способу в простоті для новачків. Достатньо пояснити, що .deb – це те саме, що .exe, і на сайті треба шукати його, і юзернейм зможе сам встановлювати програми. Мінуси в тому, що треба качати пакети вручну і ставити їх по одному. Це, як на мене, нераціональна трата часу. Якщо ви користуєтесь Ubuntu, то напевно зустрічали слово Snap, а якщо ви користувались Elementary, то повинні були стикатися з Flatpak. Що ж це і навіщо? Одна з фундаментальних проблем Linux полягає в зоопарку дистрибутивів. З одного боку це добре, кожен користувач може вибрати собі дистрибутив по душі, але з погляду постачальників програм це головний біль. Як сказав на одній конференції сам Лінус Торвальдс, з одним із проєктів, у якому я брав участь, мій додаток логів занурення для дайверів, ми робили бінарники для Windows та OS X. І ми в основному не робили бінарники для Linux. Чому? Тому що робити бінарники для десктопних застосунків під Linux – це величезна срана заноза в дупі. Ви не робите бінарники для Linux. Ви робите бінарники для Fedora 19, Fedora 20, може навіть для Red Hat Linux 5, якому вже 10 років. Ви робите бінарник для Debian Stable. Точніше, ви не робите бінарник для Debian Stable, тому що там бібліотеки настільки старі, що хоч щось зроблене в цьому столітті там просто не працює. Але ви, можливо, зробите бінарники для нестабільної гілки. Це одна з причин, чому під Linux так мало софту. Snap та Flatpak створені для вирішення цієї проблеми. Реалізація у них трохи різна, але з боку користувача це одне і те ж, щоб додаток працював на будь-якому дистрибутиві Linux. В тих же магазинах програм можна увімкнути або вимкнути використання цих утиліт для встановлення пакетів. Якщо взяти Discover для прикладу, то налаштувати джерела встановлення пакетів можна у параметрах. Якщо у вас стоїть пакет snapd або пакет Flatpak, то у вас нижче репозиторії в дистрибутиву будуть рядки, де можна вибрати Snap або Flatpak, як джерела. Але якщо чесно, то в спільноті Linux не дуже люблять Snap. Flatpak ще хоч якось котується, але Snap недолюблюють. Це через агресивну політику нав'язування та деякі проблеми в роботі. Можливо, це вже поправили, але раніше були проблеми з довгим запуском Firefox, порівняно з встановленим через бінарники. Особисто я не користуюся Flatpak і Snap. Я вважаю, є зручніший спосіб зробити програму доступною на будь-якому дистрибутиві. Плюси в універсальності. Розробникам не треба робити різні бінарники однієї програми, а користувачам не треба буде слідкувати за відповідністю версії та залежностей. З мінусів, так це підозра в втраті продуктивності, хоча над цим ведуться роботи. Також Snap сам займає дуже багато місця, ще й програмам потім треба більше місця, ніж бінарнику. Це актуально, якщо у вас невеликі за об'ємом накопичувачі. Наступний спосіб запуску програм називається AppImage. І це ще одна спроба створити систему поширення PZ незалежно від версії Linux. Я активно використовую AppImage. Та що там я, сам Лінус Торвальдс рекомендує AppImage. З досвіду користування можу сказати, що програма працює так само, як і бінарник.
Вона займає трохи більше місця, але це вже не така висока ціна за універсальність. Як користуватись? Розглянемо на прикладі графічного редактора Krita. Завантажуємо AppImage файли з офіційного сайту. Запускаємо подвійним натисканням миші. Ну, все. Якщо програма не запускається, натисніть на файл правою кнопкою миші. Зайдіть у властивості та перевірте у вкладці «Права», чи стоїть галочка, яка дозволяє запуск. Якщо ні, то поставте та спробуйте ще раз. Але буде незручно щоразу звертатися до AppImage файлу безпосередньо. Для запуску таких програм можна створити файл з розширенням .desktop. Ви можете створити його вручну, але в більшості DE є інструмент для створення таких файлів. У KDE та Cinnamon точно є. Для прикладу наведу алгоритм створення такого файлу в KDE. Натискаю праву кнопку миші на меню програм. Вибираю пункт «Змінити список програм». У вікні вибираю потрібну мені категорію. Кріту логічно розмістити у розділі «Графіка». Потім натискаю новий елемент і заповнюю поля праворуч. Важливо вказати ім'я та шлях до AppImage файлу. Опис та коментар – це вже за бажанням. Натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер у меню з'явиться ярлик програми. Можна користуватись. Я колись загорівся ідеєю автоматизувати процес і написав скрипт. Працює він наступним чином. Ви закидаєте AppImage файл в теку, яку ви виділили під ці файли. В цю теку кладете скрипт та запускаєте його. Скрипт проаналізує всі AppImage файли, створить десктоп файл та закине його до інших десктоп файлів. Залишиться лише оновити меню. Зазвичай після релогіну воно оновлюється, бо я ніяк не розберуся, як це зробити через команду в терміналі. Цей скрипт лежить на моєму GitLab репозиторії. Там же є скрипт, який автоматично аналізує вміст теки, але він трохи дивно працює, якщо вкинути його в автозавантаження. Якщо хтось хоче, то можете дописати скрипт, бо в мене все ніяк немає на це часу. Хоча штука дуже корисна. Плюси AppImage в універсальності. Він не вимагає залежностей. Все, що треба, все є всередині. З мінусів можна зазначити, що можливі проблеми з використанням на Wayland, але це така ситуативна штука. Все ж більш ймовірно, що все буде працювати, ніж не буде. Останній відомий мені спосіб буде встановлення програм через термінал. Для того, щоб поставити програму через термінал, потрібно відкрити термінал і ввести команду sudo apt install, якщо ви користуєтесь Debian-подібними дистрибутивами, sudo dnf install, якщо у вас Fedora, і sudo pacman-s для Arch. Після цього вводимо назву пакету, який потрібно встановити. Плюс установки через термінал – це те, що ми можемо написати кілька пакетів через пропуск і встановити їх за один раз. Зручно після перевстановлення системи, коли у вас вже склалися список програми, якими ви будете точно користуватися. По суті, команди відрізняються тільки менеджерами пакетів. Sudo розширює права вашого користувача. Потім йде назва самого пакетного менеджера. Це відрізняється в залежності від сімейства. Далі пишете install. У випадку з Arch я довго не міг зрозуміти зв'язок між install та "-s". Але потім до мене дійшло, що Arch – це ролінг-система, і тут програми не встановлюються, а синхронізуються з репозиторіями. Ну і в кінці пишемо програми. У всіх дистрибутивів назви програм однакові, за рідкісними винятками. Але завжди можна знайти в інтернеті назви пакетів, які потрібно встановити. В цьому вам може допомогти дуже крутий сайт Command Not Found. Також у Debian та дистрибутивах цього сімейства є ще один пакетний менеджер – dpkg. Я його використовую, якщо треба поставити вже завантажені пакети. Хоча і apt теж так вміє. Якщо хто не знає, то для встановлення завантаженого файлу через apt потрібно почати вводити шлях до файлу через крапку, як показано на екрані. До плюсів також можна додати швидкість. Якщо чесно, якщо ви хоч трохи почнете користуватися термінальними менеджерами пакунків, ви вже не зможете користуватися іншими. Зараз на екрані я продемонструю швидкість встановлення програми через термінал та магазин програм. Але наголошую, це лише опція. Не хочете – не користуйтеся, ніхто вас не змушує. Користуйтеся графічними надбудовами, якщо вам так швидше та зручніше. Я і сам останнім часом оновлюю систему через Discover, хоча програми ставлю все ще через apt. До мінусів можна віднести поріг входження. Поки ви не запам'ятали команди, буде дуже складно адмініструвати свої пакети.
Ну і бонусний спосіб – встановлення програм з серця. Взагалі це не зовсім встановлення. Та й цей спосіб далеко не для новачків, ще й по часу та силах він затратний. Я рекомендую вдаватись до нього лише у крайніх випадках. Наприклад, це може бути випадок, коли ще немає зібраного бінарника версії програми, в якій вирішується якась проблема. В мене таке було з MangoHut. Взагалі, я хотів винести цей спосіб в окреме видео, але в Discord кинули ідею, що цей спосіб можна закинути сюди. От воно і тут. А якщо ви теж хочете повпливати на наповнення цього каналу, то пропоную долучитися до мого сервера. Там лампова атмосфера та багато корисної інформації. Посилання в описі. Спочатку хочу розвіяти деякі міфи і дати базу. Так ви краще зрозумієте, що вам воно не треба. Отже, компіляція – це переведення команд зрозумілих для людини в зрозумілих для машини. Постараюсь пояснити, на простих прикладах. Уявіть, що вам треба додати 2 і 2. Комп'ютер не розуміє, що таке 2. Там йде набір нулів і одиниць. Є сигнал, нема сигналу. В цьому наборі легко заплутатись людині, тому були придумані мови програмування, де можна написати 2 плюс 2 та отримати результат після запуску. Але щоб комп'ютер вас зрозумів, в ланцюжку людина-комп'ютер включають третю ланку. Це компілятор. Він перекладає з команд зрозумілих для людини на команди зрозумілі для комп'ютера. Час йшов, і люди понапридумували різних мов програмування, і для них усіх є свої компілятори. Майже для всіх, бо є некомпільовані мови, такі як Python чи JavaScript. Ось чому прохання навчити збирати з серця трохи некоректне. Бо можна навчити збирати з серця програми на Java, навчити збирати програми на C чи Pascal. В залежності від компілятора будуть різні дії. Наступний момент. Є думка, що програми, зібрані з серця, будуть працювати краще і швидше, бо збираються під залізо. Це правда, але частково. Для того, щоб програма зібралася під ваше залізо, потрібно прописати додаткові параметри компілятора. А для того, щоб їх прописати, треба, щоб ці параметри були передбачені розробниками. І ви маєте розуміти, що саме маєте прописати. Впевнений, ви цим займатися не будете і компілюватимете із стандартними параметрами. А відтак не бачу різниці між тим, що ви скомпілюєте, чи тим, що скомпілювали до вас. Тому, будь ласка, не витрачайте час і встановлюйте просто вже готові бінарники. Однак, якщо ж інших способів нема, то зараз, на прикладі MangoHut, я покажу, як це робиться. Шукаємо репозиторій MangoHut на GitHub. Як можна побачити, більша частина програми написана на C, хоча цей аналізатор може брехати, і тут все може бути написане на плюсах. В нас є два варіанти – завантажити zip або клонувати через Git. Обирайте, що вам зручніше, я ж клонуватиму. Копіюю посилання на репозиторій та в терміналі пишу git clone і посилання. Після завантаження переходжу в теку з програмою. Для компіляції мені знадобиться всі пакунки з розділу Dependency, тобто залежності. Завжди перевіряйте, що там в залежності. Дуже приємно, коли розробники залишають команду на встановлення залежностей саме на ваш дистрибутив. Але інколи такого немає і доводиться самому шукати назви цих пакунків. Якщо всі пакунки поставлені, то пробуйте збирати. Всі проекти збираються через Meson. Пишемо в терміналі meson build і спостерігаємо за купою інформації. Компіляція зазвичай займає деякий час, і на цьому етапі ви можете надіти маску анонімуса і кликати маму, казати, що ви зламуєте Кремль. Якщо все пройде добре, а добре буває не завжди, то пишіть команду ninja-c велика build install. Ця команда вже виконується швидше, і ви вже нарешті зможете користуватись програмою. Дуже часто після такого способу ще треба вручну створити ярлик для меню, але то вже інша історія. Якщо ж компіляція пройшла невдало, то в терміналі ви бачитимете помилку. Зазвичай не вистачає якоїсь там бібліотеки. Тут тільки Google вам підкаже, як називається та бібліотека. Після першого запуску програми до вас обов'язково прийде усвідомлення, що це все того не варте, і що якщо вже щось зібране для вас, то варто ставити його і не довбатися з незадоволеними залежностями, бо задовільнити залежності при компіляції навіть важче, ніж задовольнити колишню. Надіюсь, після цього відео ви не захочете щось збирати самостійно, а якщо вам все-таки знадобиться щось зібрати, то це відео вам навряд допоможе. Краще читайте інструкцію від розробників, там все написано. Підіб'ємо підсумки. Найбільш простий спосіб – це поставити програму через магазин додатків, але не завжди там є потрібна програма. Дуже часто для програми потрібно підкинути якісь репозиторії, і в інструкції буде сказано, як це зробити через командний рядок.
Після цього програма з'являється в магазині додатків. Але якщо ви вже зайшли в термінал, то може через нього і поставити програму. Навіщо робити якісь зайві дії? Однак, це все ж найкращий спосіб для новачків. Просто та зручно. Що ж стосується Snap і Flatpak, це безперечно плюс для розробників ПЗ. Їм не потрібно буде збирати купу бінарників. Плюс для користувачів, тому що не потрібно розбиратися з купою залежностей. Встановив та працює. Але мінус у втраті продуктивності. А Pimage – це, як на мене, найбільш оптимальний формат. Запускається скрізь, не потребує додаткових залежностей. Потрібно вручну створювати ярлик, але це такий невеликий мінус. Можете користуватись моїм скриптом. Якщо доробите його, то можна отримати щось схоже на Mac, коли завантажений файл просто перетягується в теку з застосунками, а далі система сама все робить, щоб користувач просто запустив програму з меню. Поки що потрібно вручну створювати ярлик або запускати файл безпосередньо. До мінусів можна також віднести більший розмір у порівнянні з бінарниками, але з огляду на те, що бінарник сам по собі може за собою підтягнути купу залежностей, то це не такий уже й мінус. Просто особливість формату. Натомість точно працюватиме. І щодо термінальних менеджерів пакетів. Якщо ви новачок, то варто спробувати. Я звик інсталювати програми через термінал. Якщо це якась специфічна програма, може бути проблеми із залежностями. І у терміналі можна буде почитати логи. Не у всіх графічних магазинах можна в один клік відкрити логи і подивитися, що пішло не так. Також у терміналі зручно встановлювати багато пакетів одразу. Знову ж таки, не у всіх графічних магазинах це зручно робити. Та і термінальні утиліти витрачають менше ресурсів системи, що актуально на слабкому залізі. Також хочу акцентувати увагу на установці без інтернету, тому що я хоч і згадав, що можна заздалегідь завантажити файли, але може не особливо ясно. Якщо комп'ютер не підключений до інтернету, то магазин програм вам не допоможе. Що робити у такому випадку? Качайте програми, які вам треба. Не забувайте подивитись залежності. Якщо потрібно, докачуйте пакети з новими бібліотеками для цих програм. Приносимо ці всі пакети на флешці чи іншому зручному пристрої, і ось тут перевага за термінальною утилітою, тому що графічним інструментом доведеться встановлювати всі ці пакети по одному. Самі розумієте, скільки часу може зайняти оновлення системи. Розповідаю на прикладі Debian. Просто заходимо до теки з пакетами, вводимо sudo apt install./dep або sudo dpkg install.dep. Натискаємо Enter та йдемо пити чай. Усі пакети встановляться по черзі. Але може бути такий нюанс, що залежності потрібно встановити перед програмами. Так що не зайвим буде створити дві теки. Одну для залежностей, а другу для програм. І спочатку поставити залежності, а потім уже й програми. Так можна оновити комп'ютер без інтернету. І це такий дуже маленький плюсик до термінальних менеджерів. Думаю, кожен зможе знайти спосіб встановлення, який підходить саме для нього. Вважайте себе кул-хацкером, вивчайте термінальні пакетні менеджери. Ви новачок і просто хочете поставити програму, використовуйте магазин програм і не хвилюйтеся ні про що. Тим-то і прекрасний Linux, що може дати кожному користувачу досвід, який хоче сам користувач, а не той, що придумав якийсь дядько, сидячи в себе в кабінеті. Чим користуватись, вирішуйте самі, тільки ви знаєте, що вам буде зручно для користування. Ну і вже традиційно в кінці відео хочу подякувати своїм спонсорам. Це Velorious за 3-й місяць спонсорства YouTube. Дякую. А також Zen за разовий донат в 500 гривень. Ну і, звичайно, Євген. 1000 гривень разового донату на монокарту. Поки що це рекорд цього каналу. Дякую вам, хлопці, ви просто дуже класні. За таке фундаментальне відео з вас написати лайк та поставити коментар. І не забувайте закинути кілька гривень на ЗСУ. Це важливо. До нових зустрічей!